Сьогодні ми будемо пригадувати буковки Q, R, S, T. Letters Q, R, S, T. Letter Q, sound Q. Repeat. Letter Q, sound Q. Letter R, sound R. Letter R, sound R. Repeat. Letter R, sound R. Letter S, sound S. Letter S, sound S. Repeat. Letter S, sound S. Letter T, sound T. Letter T, sound T. Repeat. Letter T, sound T. Workbook, page 32-33. Відкриваємо друкований зошит на сторінці 32 та 33. Task 1. Match upper and lower case letters. З'єднай великі з маленькими буквами. Ви бачите вгорі книжечки, на яких позначено великі букви Q, R, S, T. І є парти, які позначені маленькими буквами T, Q, R, S. Ваше завдання – покласти книжечки на відповідний столик. Match, please. З'єднуємо. Okay, the next task. Circle upper and lower case letters. Обведи великі та маленькі букви. Згадуй, як ми робили цю вправу в класі. Якщо синім кольором знаходиться велика буква, то нам потрібно знайти всі маленькі букви відповідні і обвести їх в кружечок. Будь ласка, спробуй це зробити. Well, the next exercise is trace and match. Обведи та з'єднай. Для того, щоб знати, яку букву обводити, давайте подивимось на картинку. У нас зображений знак запитання. Якщо ти пригадаєш, то це буде англійською question. Question. Ти чуєш перший звук Q. Отже, ми маємо обвести буковку Q, тому що вона має звук Q. Будь ласка, знайди всі букви Q та напиши їх. Потім з'єднай до картинки. Наступна картинка – стіл. Стіл буде table. Ми чуємо перший звук який? Table. Т. Table. Так, це звук Т. Нам потрібно знайти буковку Т, яка позначає звук Т, і написати її. Зверни увагу, що буковки Т гачечок знизу, а не зверху. Знайди всі буковки T, напиши їх та з'єднай зі словом table. Окей. Number 4. Write the letters. Напиши букви. Ми маємо слова, які ми вчили на букви Q, R, S, T. Зараз ми їх трошки згадаємо і впишемо букви, які загубилися. So, the first picture is robot. Robot. Ми чуємо перший звук R, тому бачимо, що в нас вже написали синім кольором буковку R, звук R. Robot. Repeat. Повтори. Robot.
The next picture is tiger. T, tiger. Ми чуємо звук Т, а це означає, що це буковка Т. Let's write letter T. Tiger. Tiger. The next picture is star. Star. We hear the sound S. S. So it's letter S. S. Write, please, letter S. Star. The next picture is queen. Queen. We hear sound Q. Q. So it's letter Q. Yes, it's letter Q. Let's write it. Q. Queen. Queen. Пересуваємося до другого стовпчику. В другому стовпчику в нас завжди потрібно написати не першу букву, а останню. Наприклад, перепілка. Quill. Quill. We hear the sound L. Ми чуємо звук Л. So we write letter L. Тому ми пишемо букву L. The next picture is rabbit. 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 We hear the sound T. T. Rabbit. Write letter T. The next picture. Snake. Snake. Listen. Snake. We hear the last sound K. Ми чуємо останній звук К. Але якщо ти б гарно слухав мене на уроці, я говорила, що існує така буква, яка в кінці слова, вона пишеться, але ми її не чуємо. І це буде буковка І, яка позначає звук Е. Але в даному випадку вона зовсім не читається. Тому наше завдання в слові snake – дописати буковку І і повторити через слово snake. The last picture. Taxi. Taxi. Ми чуємо буковку І. Окей. The next. And the last. Task is look and write. Останнє завдання – подивись та напиши. Але ми в цьому завданні виконаємо ще одне цікаве завдання. Це розфарбуємо. So, take your pencils. Візьми свої олівці. Find number 9. Знайди циферку 9. And color it in red color. Red color. Red color. So, color the 9 in red color. Okay, the next picture is table. Still, table. Take, please, brown pencil and color the table. Brown table. Brown. Okay, color, please. And the last picture is sun. Сонечко. Sun. Take, please, yellow pencil and color the sun. Yellow sun. Yellow sun. Well done. And now let's write the words. Давай будемо писати слова. So, look at the number 9.
дивимось на циферку 9. Ми знаємо, що вона буде 9. І зверніть увагу, що у вас уже як зразочок написане слово 9. Look at the next picture. Table. Table. Let's write the word table. Давай напишемо слово table. Називаємо його по буковках. T-A-B-L-E. T-A-B-L-E. Називаємо по звуках. T-E-B-L-E. T-E-B-L-E. Але зверни увагу, що в кінці слова буковка «і» не читається. Table. Table. Окей, the next. Sun. Sun. Let's name the letters. S-U-N. S-U-N. The sounds. S-A-N. S-A-N. Sun. Окей. Well done. Ти впорався. Молодець.